Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Через сьогоднішню зливу підтопило вулицю Крушельницької в Тернополі і село Тилявка на Шумщині. 15 багатодітних матерів з Тернопільщини отримали звання «Мати-героїня». Дефіле випускників у вишиваних сорочках і платтях. В Тернополі відбувся конкурс «Кращий вишиваний костюм». Під час дощу підтопило вулиці Тернополя. Так о 18-й годині виглядала вулиця Галицька. А ці кадри зняті після зливи на вулиці Крушельницької. Злива із градом сьогодні прийшла і в Шумському районі, в селі Тилявка. Людям підтопило городи, повідомила голова Тилявецької сільської ради Лариса Шаталаєва. Про підтоплені оселі люди їй поки що не повідомляли, каже Лариса Шаталаєва. Офіційної інформації про підтоплення в Тернопільській області сьогодні теж немає, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. А в Чорткові через дощі вода з каналізаційної труби витікає в річку. Мешканець будинку на вулиці Степана Бендери 1 Іван Лищишин каже, через фекалії і сміття на подвір'ї сморід. Це вулиця Степана Бандери, 1 у Чорткові. За будинком місцевого жителя Івана Лещишина проходить каналізаційна труба. За словами чоловіка, після дощу відходи витікають з труби та потрапляють в річку. У нас проблема одна, що стічні і каналізація витікає все, от самі бачите, що йде в річку. Коли дощ, і тут фонтан до 2 метрів. 2 метри до гори. Близько вікна, нема права відкрити вікна, бо видите і чуєте запах. Всі фекалії, все, що хочете. І шприці, от тут діти, внуки не мають права випустити, бо тут все є. Ходили в водоканал, казав, щоб кришку зробили, то видите самі. Понижні 3 місяці тому забило трубу, почистили і кришки не зробили. Тут, ну які перевірки? Водоканал проходив, дивилися директор водоканалу, але результату ніякого. Жителька Чорткова Любов Громко каже, така ситуація тут більше 20 років. Кожен рік міняються, ну як, начальство міняється, уваги не звертає, ми звертаємося до них, вони на нас... Ну, не звертають уваги. А як йде дощ, фонтан на 2 метри є. Тут витікають різні памперсів багато, шприців знаходимо. Ну, та з лікарні там викидають теж, бог зна що, якісь пеленки, щось все летить. На подвір'я неможливо вийти, бо весь час чути цей сморід. Цю світлину вчора в соцмережі Facebook опублікувала Лілія Мельник. Так виглядає труба після грози. Зараз ми знаходимося біля місцевого водоканалу. За словами працівниці цієї структури, яка нам не представилася, начальник зараз у відпустці і всі інженери на викликах. Коментувати ситуацію сьогодні ніхто не буде. Також, за її словами, скарг від місцевих жителів на вулиці Бандери 1 не було. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Ми також телефонували до міського голови Чорткова Володимира Шматька. Він зараз у відрядженні в Києві. Сказав, що прокоментує ситуацію в понеділок. І директор місцевого водоканалу Віктор Гордієнко повідомив, що вийде з відпустки 10 червня і тоді зустрінеться з нашими кореспондентами. Осіб відтворювали події Ягільницького бою 1919 року під час військово-історичного фестивалю «Чортківська офензива». Захід розпочався сьогодні о 16-й годині в селі Ягільниця Чортківського району, повідомила начальниця управління культури міської ради Чорткова Ольга Дембіцька. За її словами, у дійстві взяли участь реставратори з Львівської, Івано-Франківської, Вінницької і Тернопільської областей. Вони відтворювали бій 100-річної давнини між поляками і українською Галицькою армією. Яким командував генерал Гелер, як побачили військо українців,
За словами доцента кафедри історії України Тернопільського педуніверситету Володимира Кіцака, Чортківська офензива – це фінальна операція української Галицької армії, яка захищала Західну Українську республіку в 1918-1919 роках. Галицька армія була затиснута на невеликому трикутнику на півдні Тернопільської області між по лінії Чортків, далі річки Дністер і Збруч. І далі постало питання – здаватись, переходити на сторону УНР, переходити через Збруч або спробувати відвоювати свою землю. Галицька армія спробувала здійснити мобілізацію і на мобілізаційний заклик на протязі 2 тижнів відгукнулося 90 тисяч молодих мужчин. Мобілізаційний потенціал Галицької армії – це 3 тисячі галичан. Мобілізаційний потенціал поляків в той самий період – це 15 тисяч поляків. Погодьте, цифри дуже великий різнобій. Це приклад максимального використання мінімальних ресурсів і вдалого використання. 15 багатодітних матерів з Тернопільщини указом президента України нагородили відзнаками «Мати-героїня». Це звання отримали жінки, в яких 5 і більше дітей. Нагороди їм вручив голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Вручає медалі та посвідчення про присвоєння звання «Мати-героїня» голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Людмила Крайдуба з нагородою приїхала із сільця Підгаєцького району. Жінка виховує 7 дітей, найстаршій доньці 19 років, наймолодшому сину – 2. Розповідає про свою родину. У нас дружна сім'я, чоловік дуже підтримує. Напевно, якби не чоловік, я б і не відважилася ніколи на таку кількість дітей, тому що коли сама людина, вона не в змозі виховати стільки дітей, а коли чоловік, жінка, діти, все йде само по собі, і легше справлятися. Михайло Крайдуба приїхав підтримати дружину і зняти на телефон її нагородження. Стараюся забезпечити, бо дружині поставив таке, що мати повинна бути біля дітей, батько для того є, щоб забезпечував сім'ю. Мама 7 дітей із Теребовлянщини Ганна Мельник розповідає, як бути багатодітною матір'ю. Не просто виховувати скільки багато дітей, але я побачила, що найважливіше треба приділити кожній дитині увагу, щоб дитина не відчувала себе потрібною в сім'ї, що вона потрібна, і привити дитині любов до Бога, любов одне до одного, любов до рідної землі, до людей. Мати-героїня – це державна нагорода, якою президент щороку відзначає жінок, які народили і виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Також це звання присвоюють матерям, які виховують усиновлених у встановленому законом порядку дітей. Матерям-героїням виплатять одноразову допомогу у сумі 19 210 гривень, розповів начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Крім того, коли вже там будуть на пенсії, там буде надбавка до пенсії, це такі мінімальні допомоги тим матерям, які отримали таке звання. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. На Тернопільщині проживає більше 6,5 тисяч матерів, які мають відзнаку героїнь. З них 34 жінки виховує більше 10 дітей, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. 18 цьогорічних випускників освітніх закладів Тернополя взяли участь у конкурсі «Кращий вишиваний костюм». Конкурсанти змагалися у 4 номінаціях – вишиване вечірнє плаття-коктейль, випускне плаття, вишита жіноча сорочка і чоловіча сорочка. Конкурс відбувся в Тернопільській школі номер 5. Там побувала і наша кореспондентка Анжела Шова. Конкурс розпочали з номінації «Вечірнє плаття-коктейль». Перше своє вбрання перед членами журі демонструє випускниця Тернопільської школи номер 19 Ірина Савка. Як співають пісні, червоне – це любов, а чорне – це журба, синє – це надія. Плаття шили у Тернополі близько 2 місяців. Це один з небагатьох подарунків моїх батьків на випускний. Це дуже зручне плаття, в ньому дуже зручно і не жарко. Це машинна вишивка, вони довго вишивалися, дуже довго кольори підбиралися, щоб все гарно дивилися. Чому не показати моє плаття людям? Випускник української гімназії імені Івана Франка Михайло Миколенко змагався у номінації «Чоловіча сорочка». Про вишивку можу сказати, що вона абсолютно оригінальна, тому що її вишивала моя бабуся.
І це був для мене великий подарунок. Вона весь час перешивалася під мій розмір. Тобто її мені подарували приблизно 8 років. Це оригінальна борщівська вишивка. Хлопця на конкурсі підтримував його дідусь Михайло Миколенко. Він розповів, вишивка на сорочці онука має зашифрований зміст. Там треба дуже вміти читати ті узори, вони є старинні, ці узори, там це символи наші зашифровані. І це велика майстерність, не тільки краса кольорів, а це наша історія там зашифрована. Ольга Гумен – випускниця Тернопільської класичної гімназії. Дівчина демонструє своє плаття у номінації «Випускне вечірнє». У ньому переважають чорні кольори. Але все рівно є вони поєднані з світлими такими, як червоний, оранжевий, жовтий і зелений, що дає гарну гармонію, оскільки воно не є зовсім темне. Воно було взагалі зроблено лише на останній дзвоник і взагалі на майбутнє, або в ньому ходити на якісь свята українські. Мама дівчини розповіла, сукню шили 3 місяці. Дочка захотіла 60% вишивки, щоб було на платі. Це плаття, я рахую, на все життя. Вона може передавати її своїм дітям, онукам. Учасники конкурсу змагалися також у номінації «Вишита жіноча сорочка». Голова журі Ольга Похиляк розповіла про мету конкурсу. Популяризувати своє національне, виховувати патріотів. Це наш вишиваний костюм, українські традиції. Запроваджуємо і вдосконалюємо. Переможців конкурсу на кращий вишиваний костюм нагородять під час загальноміського свята «Випускник 2019», який відбудеться 27 червня. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Цьогоріч це 11-й конкурс «Кращий вишиваний костюм». За словами голови журі Ольги Похиляк, критерії оцінювання – відповідність традиціям, техніка виконання і цілісність образу. І на завершення про спорт. Тернополянин Іван Колодницький – лідер першого дня чемпіонату України з віндсерфінгу. Сьогодні на Тернопільському ставі відбулося 4 гонки. Учасники змагалися на олімпійських видах дощок біля пляжу Циганка, повідомив тренер тернополян Олексій Нижегородов. За його словами, діти до 17 років пливли дистанцію до 2 кілометрів, дорослі – до 4 кілометрів. Як це відбувалося, Діана Ярошенко розповість. За кілька хвилин стартує перша гонка всеукраїнського чемпіонату з віндсерфінгу. Близько 30 учасників готуються до старту. 20-річний тернополянин В'ячеслав Ровецький займається вітрильним спортом 10 років. Показав своє вітрило і дошку. Дошка, вона з Олімпіади, є Шеварія, Словнік. Є сама дошка. В'ячеслав Ровецький прямує на лінію старту. Мар'ян Воловець розповів, що, на його думку, найскладніше в вітрильному спорті. Кожні подні умови є свої нюанси. В загальному, якщо дуже сильно дує, то це боротьба з природою виходить. Сьогодні подивимося, бо я так думаю, що може дощик підійде і перед дощем буде. Чуть-чуть вітер задує. Ще в нас є така штука, називається трапеція. Це коли сильно дує, ми ціпляємося за парус. Чуть-чуть руки віддихнули. Тренер тернополян Олексій Нижегородов каже, залік персональний, тобто кожен учасник матиме окремий результат. Приїхали спортсмени з Дніпропетровської області, Донецької, Кіровоградської, Полтавської, Києва, навіть з Білорусі є дівчинка. Там буде зараз, вони кучкуються, збираються, там буде старт. Від стартового судна вони всі курсують по дистанції між знаками, які будуть розставлені по озеру. І визначається переможець в кожному перегоні. Потім по сумі 10 або 12 перегонів підбиваються підсумки, і хто набрав найменше очок, а за перше місце дається 1 очко, за 10 – 10. І от хто набрав найменше очок, той стає переможцем. У першій гонці переміг тернополянин Іван Колодницький. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. За словами Олексія Нижегородова, змагання триватимуть до 10 червня. І на цьому тема не все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль. Дивіться о 20:30. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці. І залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Тема дня».